Куди рушиш? У Тусан побачив, що. Ну, ми їдемо у Фінікс. Гей, послухай, я був там півгода, не дійшов час похвачки. Так, ми можемо тобі допомогти. Добре? Добре. А я чмурець. Якої краси ти робиш? Мужику, що діється? Я. Що витворається? Так, сябру. Табака або срака. Задарма езди немає. Ході, дядьку? А не руш, Це не вовша. файно, наліха ти робиш. Это тримає твій задок. А я. Не треба таке скалухта, дядьку, що ти твориш? Смокни, Йолу, поехали! Ты можешь выбрать один из двух способов, сходу чи силою. Як ти хочеш? Згодую, дядьку. Добре. Ослабни, Йолуп, ты цветов не пробаешь час. Давно ж я не имел ничей маленькой дубки. Я хочу твою, Йолупак. Гей, я так само хочу фотку того біляка, дружа.